триває, друзі, наш ефір. Я вже в студії не сама. Знову ж таки до нас завітали другі ранкові гості. Давайте знайомитися сьогодні. Це Тетяна Бутурлакіна, директор Центру кар'єри Ужгородського національного університету, а також Денис Соболь, голова громадської організації «Молодіжні ініціативи Закарпаття», який приїхав до нас з самого ранку аж із славного міста Мукачево. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякую, що ви до нас прийшли. Як там Мукачево поживає? Все супер. Все добре? Як дорога? Дорога як дорога. Ви в нас перше, тому не можу вас не запитати наше вже таке традиційне запитання, без чого свій ранок не уявляєте, з чого його починаєте? Звичайно, з традиційної кави. Звичайно, без кави ніяк. А Денис, напевно, із спорту. Так, з фізкультури, з зарядки. Сьогодні ми поговоримо з вами про відкритий молодіжний конкурс «Бізнес-ініціатива Закарпаття». Сьогодні в нас вже така наскрізна тема. Ну, але перед тим, як ми до неї підійдемо, я хочу запитати вас, Денис, про вашу громадську організацію «Молодіжні ініціативи Закарпаття». Наскільки я знаю, це досить таки молода організація. Розкажіть трішечки, як вона утворилася і якими питаннями займається. Ну, більше ми приділяємо увагу питанням, які пов'язані з молоддю, зі спортом, як оновлений спортсмен, тому мене це тема досить цікава. От, і реалізуємо крім спортивних напрямків, всякі соціальні проєкти, пов'язані з мистецтвом, пов'язані з культурою, відповідно, якось так. Яка у нас молодь в Закарпатті? Що можете сказати? Оскільки я знаю, ви не з Закарпаття, ви з Полтавщини. Чи можете порівняти молодь Полтавщини і молодь Закарпаття? В принципі, можна порівняти, але ну, позитивна досить якось так. Ну, молодь взагалі у нас активна в Закарпатті? Більш-менш так. Більш-менш так. Ну, а зараз, зрештою, поговоримо про бізнес ініціатива Закарпаття, молодіжний конкурс, який ви спільно робите із паном Денисом. Розкажіть нам, пані Тетяна, що це за конкурс, чому ви вирішили його влаштувати? Вирішили ми його влаштувати, власне, тому що насправді він проводиться вперше в нашому регіоні. Як це не парадоксально, тому що досвід проведення таких конкурсів вже існує в світі і в Україні. Однак до сих пір, це дивно, насправді, не знаю, чому так сталося, такий конкурс не проводився. Тому ми вважаємо, насправді, що це безпрецедентна можливість молоді, ініціативні, активні, талановиті молоді проявити свої креативні ідеї, свої бачення, певні такі підприємницький хист. І, в принципі, стартувати – це такий достойний старт, гарна можливість провадити, розпочати власний бізнес, ну, принаймні, бути почутим і навчитися отримати додаткові знання і отримати певну підтримку вже існуючого бізнесу, існуючих бізнес-успішних підприємців нашого регіону, підприємств, можливо, і взагалі ініціативної небайдужої спільноти громади нашого регіону. Пане Денисе, яку ви собі ставили мету, коли організовували бізнес-ініціативу Закарпаття? Це трошки активізувати молодь для розбудовчих якихось процесів, для того, щоб вони активізувалися в плані підприємницької діяльності, трошки більше отримали знань, змогли набути ці знання, не набуваючи, як то кажуть, власне гуля, вже контактуючи, спілкуючись вже з більш успішними підприємцями краю. Про успішних підприємців краю. Я знаю, що вони будуть також у вас присутні. Говорилося і про якихось іноземних інвесторів, так, наскільки я розумію? Ну, іноземних інвесторів, а місцевих інвесторів. Місцевих інвесторів. Сенс в тому, що, ну, взагалі, в чому полягає мета і сенс конкурсу, якщо у молодої людини, або навіть не молодої, або у нас немає верхнього вікового ценсу. Хоча й конкурс молодіжний, але може приймати участь будь-хто. Є якась така бізнес-ідея, відповідно, він не знає, як її реалізувати, не знає, як правильно скласти бізнес-план, врахувати якісь ризики, відповідно, співпрацюючи з нами, приймаючи участь в цьому конкурсі, набуває певних знань. Ми запрошуємо викладачів, ми запрошуємо вже підприємців, які реалізувалися, і, відповідно, до тих потреб, які ставить перед нами учасники цього конкурсу. Тобто, якщо вони хочуть розвивати свій бізнес або розпочати свій бізнес в сфері туризму, відповідно, ми залучаємо професіоналів в сфері туризму. Пані Тетяно, до прикладу, у мене є бізнес-ідея. Будь-яку беру. Хочу відкрити вегетаріанське кафе в Ужгороді. Ну от, і хочу потрапити на ваш конкурс. Що мені потрібно прийти? Мало ж, власне, однієї ідеї. Звичайно, для того, щоб ідея є у будь-кого, звичайно, в тому ідея, саме конкурс. Бізнес-ідея полягає в тому, щоб ви могли її грамотно
донести, представити так, щоб зацікавити інвестора, чи взагалі, щоб її реалізувати в бізнесі як такому. Першочергово ви маєте зареєструватися як потенційно, як учасник. Для цього ви маєте зайти на сайт молодіжних ініціатив Закарпаття і заповнити реєстраційну форму. Це стандартна форма, яка ви вносите свої основні дані і головна коротку назва ідеї. Тобто, звичайно, що тут важливе стає питання у власника ідеї, авторське право. Це моя ідея, і, звичайно, що ви не бажаєте ділитися нею на загал. Це конкуренція сурового світу. Почекайте, це лише коротка назва. Далі, як ви її будете реалізувати, це найголовніше. Тому ви пройшли реєстрацію, ознайомилися з положенням про конкурс, звичайно. Воно є в відкритому доступі там же на сайті. Якщо у вас виникають певні питання, ви можете зв'язатися з організаторами, поцікавитися в процесі. І далі починається, власне, процес роботи. Тобто для того, щоб її грамотно поставити мету реалізації самого проєкту, да? Як розвинути, прописати основні кроки реалізації. Це і є бізнес-планування. Однак без цього будь-яка ідея залишиться ідеєю. Для того, щоб її реалізувати, то треба попрацювати трошечки, набути додаткових знань. От які ви відчуваєте, що у вас є ідея, а знань не вистачає. От це, власне, і буде полягати в цьому робота за підтримку конкурсного журі, комісії, дійсно, до складу якого будуть ходити досвідчені підприємці, до складу якого будуть ходити науковці, і вони забезпечують отакий супровід. І ми думаємо, що, в принципі, ваша навіть ідея може мати достойне визначення, визнання. А які критерії будуть оцінюватися під час? Сама оригінальність ідеї – це першочергове, звичайно, тому що будь-яка підприємницька ідея, вона полягає в її оригінальності, в тому, щоб вона була цікава, щоб вона була неповторна, звичайно, да, і головне, щоб вона була корисна, реалізована для громади. Це важливе. Оце головні, я б сказала, критерії будь-якої бізнес-ідеї. Крім того, це буде оформлення самої ідеї, про що ми говоримо. Да, вона має бути представлена як певний бізнес-план, згідно певних вимог і так далі. Це певне економічне обґрунтування, доведення доцільності, ефективності, основних принципів її. І, власне, це базис. Я думаю, що далі певна процент, да, роботи, звичайно, він є визначальним, але я думаю, що для старту саме оригінальність ідеї є визначальним. Денисе, що дасть учасникам цього конкурсу, ну, не скажімо так, перемога, а участь у ньому? Перше, це нові знання, це нові контакти, цікаве спілкування. По-друге, якщо в разі зацікавленості ми залучаємо інвесторів, які мають можливість і бажання вкласти гроші в розвиток або започаткування цього бізнесу. І по-третє, ми плануємо в кінці конкурсу провести бізнес-конференцію обласну, відповідно на якій будемо запрошувати вже топ-менеджерів провідних компаній регіону, успішних підприємців, які вже склалися, які б ділилися своїм досвідом. Чудово. А пані Тетяно, коли вже стартувала реєстрація і коли, власне, буде проходити сам конкурс для глядачів, можливо, які мають бажання взяти в ньому участь? Так, звичайно, слідкуйте за інформаційними повідомленнями на сайті громадської організації молодіжні ініціативи Закарпаття. Вже місяць триває практично реєстрація, ми вже анонсували, було відкриття, анонсовано старт кампанії, тобто процес відкритий до сих пір, можете реєструватися, брати участь, цікавитися. Ну і в залежності від того, яка буде активна участь учасників, які будуть напрямки, тому що буде формуватися відповідно журі, залучатися експерти для супроводу, для оцінки відповідно до напрямків, які в основному будуть представлені по заявках, по ідеях, по проєктних. Тому ми працюємо, ми в процесі. Процес все ще відкритий, є можливість. Друзі, не прогавте свій шанс. Не прогавте шанс, це дійсно така унікальна можливість. Далі плануєте потім ще повторювати бізнес? Звичайно, звичайно. Ми плануємо повторитися, але, знову ж таки, не повторитися, а розвиватися. Ми плануємо вносити нові якісь ініціативи, вже враховуючи певний досвід, нові ідеї, які є впевнені, і вони вже є в нас, є певне бачення на майбутнє. І, звичайно, потреби будуть змінюватися. Ми впевнені, що ми поставимо на системну, щорічну основу, вже будемо мати певні традиції, що важливо, проведення таких конкурсів і співпраці із ініціативною молоді, з партнерами, то я думаю, що це гарна підстава для розвитку. Ну що ж, ми зрозуміли, власне, про сам молодіжний конкурс «Бізнес-ініціатива Закарпаття». Ще раз запрошую всіх брати активно в ньому участь. Ну, а оскільки в нас сьогодні в гостях Денис Соболь, який приїхав з Мукачева, ми не можемо його просто не запитати і ще про чемпіонат Закарпаття з гірського бігу «Паланкова миля». Денис, розкажіть нам, що це таке буде? Про що вже гудемо з інтернету? У цю п'ятницю ми плануємо провести ці змагання. Це, ну, є такий напрямок в легкій атлетиці, можна сказати, як гірський біг, тобто біг на гору. От, і
ці біг змагання. Вгору? Вгору, так. Ой. Забіг буде проходити саме на замкову гору. Фініш буде безпосередньо у дворі замку. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Угу. Маршрут ви вже придумали? Маршрут, так. Маршрут протяжністю 1900 метрів. Трошки більше, ніж миля, але, в принципі, досить цікаво. Угу. І до участі також запрошуються? Абсолютно. Всі бажаючі. Нас передбачено 5 вікових категорій. Найменші і найстарші біжуть трошки коротшу дистанцію 900 метрів. Успіхів усім тим, хто хоче випробувати свої сили на паланковій милі. Я щиро дякую нашим гостям за те, що вони завітали до нас. Дякуємо вам за такі ваші ініціативи, спрямовані на розвиток нашої молоді. Ну і нагадаю вам, шановні глядачі, що в гостях у нас були Тетяна Бутурлакіна, директор Центру кар'єри Ужгородського національного університету, та Денис Соболь, голова громадської організації «Молодіжні ініціативи Закарпаття». Спілкувалися ми про молодіжний конкурс. «Бізнес-ініціатива Закарпаття», який відбудеться коли? Він вже в процесі, конкурс триває, однак фінальний форум з оголошенням переможців і з майстер-класами від провідних підприємців планується провести в липні місяці, в кінці місяці. Так, і хотіла б ще анонсувати зустріч, яка буде проходити. Так, і ще в нас є невеличке інформаційне повідомлення в рамках конкурсу 8 числа, 8 липня, на базі міського Ужгородського міського центру зайнятості буде проведено ще один інформаційний семінар, зустріч щодо конкурсу «Бізнес-ініціатива Закарпаття», і запрошуються на неї, окрім всіх анонсованих учасників, також молоді підприємці, які лише стартували і які розпочали свою підприємницьку діяльність. Тобто мають досвід рік-два, однак вже певні ідеї є, вже вони відчули реалії вітчизняного бізнесу, так, і мають своє бачення щодо вдосконалення, щодо розширення можливо і так далі. Тобто, знову ж таки, цей конкурс є таким майданчиком, можливістю щодо покращення своїх позицій вже для молодих підприємців-початківців. Дякуємо вам, так. Друзі, слідкуйте за анонсами. Наш ранок продовжується. Нашим гостям я бажаю гарного дня. Дякую, що ви до нас завітали зранку. Дякую. Ранок триває. Наразі у нас невеличка пауза, після якої зустрічаємося, розказую вам про актуальні новини з усього світу.